Анатолій Бойко показує роботу, над якою працює. Це яйце уже оздоблене металом, говорить майстер. Прорізав алмазним борем, вирізав зайву шкарлупу, так, щоб дати отакі свого роду узорчик йому. Обробка металом по яєчній шкаралупі. У цій техніці Анатолій Бойко працює 10 років. Усі експонати, розповідає він, в одному екземплярі. Мені от інтересно, от таку завитушку, вроді такої я ще не робив. Ну, я попробую, що вийде. Просто заради цікавості, отак от поетапно, більше, і от якась робота виходить. Абсолютно нова зовсім. У колекції Юрія Бойка більше 160 різьблених яєць. Є перепелині, курячі, яйця гусей і страусів. Іноді працює швидко. Часом на роботу витрачає кілька місяців, розповідає майстер. Розпочинає зі стандартного. Миє, підсушує, видуває. Малюнки, каже, наперед не продумує. Тут є роботи подарункові, колекційні, є роботи філософські, є роботи, які зроблені іменно по техніці Фаберже. Це густе, незвичайне яйце, обковане металом, але воно зроблене як подарунковий варіант, це воно йде як шкатулочка. Яйце оберігся так само, це сама еска, це саме символ води, символ повітря, щоб трипілі було, і трипільська берегиня. Є також роботи ексклюзивні. Так би мовити, досить витончені, дуже тонкі. Отак, як оця робота, вона, якщо взяти, тут майже сама сетка, тут майже шкарлупи не лишилося. Кує з бронзи і срібла, у роботі використовує дорогоцінне каміння, каміння Сваровські. Каже, любить експериментувати. Нині запозичують досвід Анатолія Бойка студенти педагогічного коледжу. Вирізати візерунки на яєчній шкаралупі, розповідають обоє дівчат, нелегко. Ну, це така дуже делікатна робота, і це дуже заворожує, я б сказала, і заспокоює, але коли не виходить, трошки нервує. Починаємо робити узори, але ще нічого то не виходить. Спочатку було важко саме це тримати, це сверло, саме елементарні ті ази, ну, але згодом це все стає легше. Поряд із виробами з різьбленням на яєчній шкаралупі – роботи з дерева, очерету, лози, скла, вишивка. Анатолій Бойко розповідає, працює у 17 мистецьких техніках. Це замок, це він зроблений із очерету, звичайного очерету. Ці квіти, вони зроблені із кори берези. От база – це теж із очерету. Винайшов, так би мовити, таку форму, такий свій спосіб його, як трубку очерету, висвітлити, вибілити. Мистецтво вчить, надихає, реабілітовує, каже чоловік. Коли людина зайнята і до чогось прагне, якщо є якась ціль, це досить велика така підтримка для здоров'я. Колекція Анатолія Бойка ввійшла до Національного реєстру рекордів України. Його роботи, каже майстер, є у музеях Європи. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.